як грати у комп'ютерну забавку, не поворухнувши пальцем, та що поєднало людей по обидва боки стіни Трампа. Про це та інше у нашому огляді. Паводок в Іркутській області не відступає. Рівень води у річці Ія подекуди перевищує позначку 1 метр 15 сантиметрів. У зоні лиха 8 районів. Поліпшення ситуації метеорологи не прогнозують. Наймовірніше, в найближчі два дні вода лише прибуватиме. Рятувальники доправляють потерпілим гуманітарні вантажі, питну воду, харчі, медикаменти і предмети першої необхідності. В область спорядили додаткові сили і техніку із сусідніх регіонів. Ігри без кордонів. Активісти в Нью-Мехіко перекинули гойдалки просто через стіну Трампа, кордоном між Сполученими Штатами і Мексикою. На них охоче катаються діти двох сусідніх країн. Цей об'єкт – справа рук професора архітектури Каліфорнійського університету Рональда Райеля. За його словами, гойдалка – символ взаємозв'язку подій. Якщо щось трапилося на одному боці кордону, це відгукнеться на іншому. Невідомо, чи вдалося архітекторові донести цей задум. Але новий атракціон, вочевидь, сподобався. До того ж, не тільки дітям, а й дорослим. Ігри розуму. Науковці Швейцарії створили комп'ютерну забавку, що дозволяє людям із вадами руху грати за допомогою сили думки. В основу закладено нейроінтерфейс. Це система для обміну інформацією між мозком і електронним пристроєм. Ця технологія дозволяє людині взаємодіяти із зовнішнім світом на основі реєстрації електричної активності мозку – електроенцефалограми. Учені переконані, нейроінтерфейс у майбутньому пришвидшить реабілітацію людей із обмеженням можливостями і полегшить їхнє життя. У Болівії відбувся 8-й щорічний високогірний забіг сумнозвісним шосе смерті. У ньому взяли участь майже 140 спортсменів. Так трасу охрестили місцеві жителі. Її побудували парагвайські військовополонені у 1932 році. Відтоді на серпантині, що пролягає крізь мальовничі схили, трапилося понад 300 автокатастроф. Зараз дорога закрита для машин. Учасники могли спробувати себе в одній із трьох категорій – 7, 15 або 28 кілометрів.